Як ти не приблизно? знаєш? Із 36-го і з 37-го буде. Восьмого? 36-го. Та я і забыл. Ну, як Ага. ти не будеш знати. Та я і забыл. З моєю сестрою старшою знаю, він буде. І як його звали повністю? Михаил Саранков Михаил Ефимович. Ефимович, все, да. Угу. Збивається Не на нужно. свою вже. Еще раз. Ай, третья попытка. Вы нам побольше поиграйте, чтобы мы могли, ну, так записать. Чекай, давайте это. Да. А тут просто. Нелегко. Сідайте. Та так Ні, усе ні, не- сядьте, Ось сядьте. Показував батька своє. Тут вот, только корти і все.